наша броня, ми на ній будемо зараз наближатися і їхати в місто Бахмут, по-інакшому військові не дозволяють туди пересуватися, дороги, на жаль, прострілюються. Слава Україні, друзі! Понад півроку місто Бахмут, що на Донеччині, намагаються захопити окупанти. Наші захисники, яких вже охрестили титани Бахмуту, мужньо тримають оборону і не відступають, незважаючи на важкі бої. Саме тому сьогодні в програмі «Так просто з Христею Равлюк» ми в Бахмуті, на лінії фронту, щоб показати вам, що насправді тут відбувається, і поспілкуватися з командиром батальйону «Свобода», майором Нацгвардії Петром Кузиком. Слава Україні, Петре! Героям слава! Вітаю тебе знову! Знову я приїхала до тебе, і попереднє інтерв'ю наше розпочиналося з еклерів, які вже стали мемом і своєрідним символом відвідування мною лінії фронту. Тому, оскільки попереднє інтерв'ю подивилося більше ніж 500 000 глядачів, дякуємо, наші телеглядачі, за ваші перегляди. І були побажання приїхати і привезти ще раз еклери. Я їх виконую і привезла вже цього разу багато еклерів на весь батальйон «Свобода». Це тобі. Дякую, Христе. Так би мовити, гостинці, солодкі. Знову мені будуть писати, що треба худнути, а не еклери їсти. Я думаю, що ти молодець, і тобі тільки треба писати за те, де ти перебуваєш періодично на цій війні, в яких гарячих точках, хороші і позитивні коментарі. Я знаю, що такі є. Я телеглядачам скажу, що Христя божевільна, знову приїхала, ми працюємо в самому Маргаріні, під Бахмутом, де зараз ідуть пекельні бої, і вона зразу, я хочу на лінію передову, на лінію фронту. Тому я, звісно, не міг повезти. По-перше, це дуже небезпечно. По-друге, ми зараз в зарубі з хлопцями. І зайвий раз демаскувати наші позиції, це і для них небезпечно. Ну і з цим всім шапіто, то ми спілкуємося кілометра 3, мабуть. Але це більш-менш безпечне місце, де можна отак з півгодинки потеревенити, потім треба буде все одно міняти локацію, бо ми тут намулюємо око. Я тобі вдячна за твій час і можливість, незважаючи на важкі бої під Бахмутом, зі мною поспілкуватися, і що ти знайшов для мене час. Давай повернемося все-таки до нашої конструктивної розмови. Що зараз відбувається на цій лінії фронту, оскільки міжнародні експерти в тому числі і різні розвідки подають інформацію, що ситуація в Бахмуті зайшла в глухий кут? Оце часто вживане словосполучення. Бляха, я все про еклери думаю. На здоров'я. У нас вільний режим. Що ситуація складна, але контрольована. Воно десь так і є, тому що нічого не змінилось, штурми постійно йдуть, постійно ворог намагається протиснути, постійно маневрує. Я казав, що в лоб він Бахмут, зрозуміло, що вони не візьмуть, то вони пробують обходити. І оце саме дурна, саме пекельна для піхоти робота – це працювати в полях взимку, дісталось нам. Зараз, слава Богу, трохи погода налагодилася, але коли були дощі, коли були морози, коли були то морози, то дощі, хлопці неймовірно вистояли, скільки місяців підряд, тут вже збився з рахунку 4, у цьому болоті по 7-10 штурмів в день, по 5-7 штурмів в ніч, постійно втрати, постійно поранені, і оці орки лізуть. Я тобі хочу сказати, що ми крепко попрацювали, тому що конкретно на нашій ділянці вогнера закінчились. Ми працювали якраз от заруба в зарубу з вогнерами. І зараз пішли вже кадрові воєнні і оці новомобілізовані. І все менше і менше вогнерів. Майже не зустрічаємо ні серед вбитих, ні серед полонених.
Це говорить про те, що цей період, ми їх перемелювали, все-таки щось нам вдалося, тому що повибивали їх дуже багато. Хоча це, мабуть, був найскладніший період, бо, ну, по-перше, у них було принципово Бахмут взяти, і вони пруть і пруть, і досі не полишають спроб. Але зараз чи то звикли вже якось, чи то трохи бика підійшло, чи погода наладилася, не знаю, чи все разом якось трохи, трошечки стало звичніше і легше. А перші місяці, ну, тупо вигризали кожен міліметр. В чому ці дурні бої за посадки, за кущі, за польові дороги, вкопатися толком нема де. Десь земля така важкувата, техніку не заженеш, все вручну. Боєкомплект хлопців вручну на собі таскають, поранених на собі таскають. Ну і це під постійними обстрілами, під постійними штурмами. То робота така, я тобі скажу, воно якось як в комп'ютерній грі. От кожна наша Ірпінь, Буча, Гостомель, потім Рубіжне, воно, потім Сєвєродонецьк, потім біля Горлівки працювали, зараз тут працюємо. Все якось так підвищується градус протистояння. І куди цей градус іде, якщо він настільки підвищується? А куди він іде? Тут ми на своїй землі. У нас, ми боронимося ту українську землю, на яку прилізла наволоч деградована. Ми розуміємо, що ми робимо. Навіть, ну, це важкі бої. Тут я не можу там геройствувати, там ми там ці... Да, ми винищили їх масу, просто. Ну, от, уяви собі, перед нашими позиціями всі поля, всі посадки, всіяні трупаками москалів. Але це не радує, бо ми понесли серйозні втрати. Ми, боронячи землю, не відходячи, у нас наказ тримати рубіж і так далі, і розуміючи, що відходити не можна, бо тут, якщо підрозділ якісь відходи, а таке бувало, там знову у нас там справа, зліва, вони оголюють фланг і ускладнюють життя нам. Так само ми, якби дозволили собі відійти, ми б підставили колег, які там працюють справа, зліва. Але ти говорив вже, що на добу було 10 штурмів, навіть більше, так? І якби кадирівці, вагнерівці, переодягнені, кадирівці... орків не було тут? Ні, вони є, але вони в лобову не йдуть. Переодягнені форму ЗСУ, я так розумію, орки. Вагнера, да. Тобто вони поміняли тактику. В чому зараз тактика, ти вже озвучив, ти був в Рубіжному, в Лисичанську, в Северодонецьку, під Зайцевим, ми з тобою зустрічалися. В чому тактика змінена? Тобто вони чогось вже навчились, зрозуміли, якби вони стали інакші, чи тактика залишилась та сама? Вони постійно пристосовуються, вони постійно вчаться. І тут теж треба віддати належне. В цьому разі вони роблять висновки, у них добре працює аналітичний центр. Якщо раніше це був там вогневий вал, от вони там в Рубіжному, Сєвєродонецьку і там під Горлівкою засипали з артилерії, зараз хаймерси побили їхню логістику і трошечки менше обстрілів стало. І оскільки почав працювати Вагнер, вони робили ставку на такі наглі атаки лоб-в-лоб. Але ну, їхня піхота отаких лобових атак не витримує. Ну, знаєш, не скромно, та що, хлопці заслужили. Коли йде заруба отака кість в кість, і наші стоять за землю, наші вмотивовані, ну, батальйон «Свобода», да, то вони не витримують такого протистояння. А от підлістю вони з задоволенням працюють. Вони там десь пустять оцих зеків на нас, а більш-менш професійні групи з флангів обходять. Буває, там кричать, там не стріляйте, я здаюсь, там підійде, швирне гранату, залязе і тікає. Буває, полонених вперед наших пускають, а намагаються там обстріляти з гранатометів позиції. Там. Ну, тобто вони от на початку вагнера лізли вперед, у них стояла задача за будь-яку ціну взяти це. Я розумію, що навіть вагнера у них почали закінчуватись, бо зараз тактика змінилась, вони стали більш обережні. А може то, що військові зайшли. Вони більше танки використовують, вони більше зараз там САУ використовують. Дрони у них з'явились, вночі активізувались. Раніше вночі ми панували повністю. Вночі ми, як там лисиця в курятнику, їх там в них в окопи заскакували. Ну, бо у нас
у спецури нашої розвідки є і прилади нічного бачення, і піхотні, і оці, дякую, що ти діставала лазерні приціли наведення. То дякуємо нашому другу Андріану Гутнику. При нагоді дякую, дуже достойно допомагає підрозділу. І зараз тактика змінилась, у них з'явилось теж обладнання для нічної роботи. І снайпера є, і дрон. Тобто вони покращили свої можливості і технічного характеру? Матеріально-технічне покращено раз, і вони зробили висновки з цієї от, з величезної кількості втрат. Вони їх намагаються зараз мінімізувати. А можливо це пов'язано з тим, що вагнера, можна сказати, не хвилює, йдіть беріть позиції або розстріляємо. І от якраз чеченці в заградотрядах у них стояли, це зі слів полонених. А вже кадровим російським військовим вже такого не скажеш, що там іди бо розстріляю. Можливо, вони трошки розумніші. Можливо. Ну от зараз призупинились отакі лобові валові, вони є, але призупинились отакі от валові, не рахуючись з кількістю життя. І зараз теж змінилось, вони почали забирати і 200-х своїх, і поранених своїх. Якщо раніше важко поранений, вони навіть там могли звернути увагу. Там звернуть увагу на важко поранення, тільки якщо він тепло одягнутий, знять з нього теплий одяг і лишить. А зараз ні, зараз вони, отаке. Я би не хотів там нахвалювати їх, там все одно це наволочі деградовані покидьки, і все одно їх треба всіх повбивати, але аналізувати їхню роботу, робити висновки, що у нас не так, що у них, це дуже потрібно, бо вони це роблять. Вони кожні роботу над помилками роблять дуже якісно. У нас, на жаль, воно, так сказати, швидко не відбувається. От, наприклад, вони вкапуються краще, ніж ми. Ми, на характері, на всьому можемо не відступати, стоять, але подивитись от з тих же дронів, коли там бій йде, там, воно під вогнем за 15-20 хвилин він вже вкопаний. Наші ні, наші захоплені. Убити їх, знищити, а про себе думають в останню чергу. Тому постійно скандали з командирами рот, постійно з командирами взводів, що піхота, автомати, лопата – це рівнозначні дві види озброєння піхоти. Потім артнальот і виносимо поранених. Тому, і це ж пов'язано, якщо ми на стаціонарних позиціях, ми вкопуємося, перекриваємося, ми вже на досвіді, ми ж там не перше. А якщо там рухаємося вперед, буває навіть часу не вистачає. Там зайшли на нові позиції, і там поки вкопались, зразу йде артольот. Тут треба теж маневрувати, обманювати, показати, що ти зайшов, відтягнувся, вони насипали. Але цей досвід дається вже дуже дорогою ціною. Понад півроку тривають бої за Бахмут. З них 3 місяці тут воюєш ти разом з батальйоном Суйоном. Свобода. Перепрошую, 4-й місяць. Я вже втратила лік твоєї війни, твоєї участі в війні. Чому для ворога і для нас так важливо втримати чи для ворога захопити Бахмут? Протистояння, воно екзистенційне. Вони не прийшли тут з якоюсь метою денацифікації, відстоювання прав російськомовних чи ще якась мишня. Вони вбивають український народ. Той, який голосував за Януковича, той, який говорить на російській мові, той, який там має проросійські мови, вони все одно їх будуть вбивати і вбивають, як показала практика. Їх не цікавить, їх цікавить життєвий простір і геноцид українського народу. Вони запалені фашизмом і ненавистю до українців. Бахмут для них потрібен, тому що це чи не єдиний район, де вони можуть продемонструвати хоч би деякий успіх, щоб показати населенню в Росії, чи тому ж там їхньому фюреру, що вони на щось здатні. І вони кидають сюди досить великі ресурси і поклали тут нерозумну кількість людей. Наша логіка, чому ми так затято боремося, дуже просто, тому що що Бахмут, що село Курдюмівка, що село якесь Петрівці там, чи Шаргород містечко, будь-яке місто, воно святе. Це українська земля, її треба боронити. Чим більше ми їх покладемо в активній обороні тут, тим менше їх зможе долізти, умовно кажучи, там до далі, туди, до
куди вони собі планують. І взагалі в ідеалі треба їх тут зупинити, розвернути і почати наступ. Ну, це мрії мої, там, плани Генштабу, я не знаю які. У нас робота, тримати рубіж. Ми принципово не відступаємо і, ну, як мені здається, ми працюємо якісно. У нас бували дні, коли ми клали їх там в день там 4-5 десятків. Ну, там, на нашому маленькому п'ятачку це досить пристойна сума. Кожен день ми палимо то якусь БТР, то якусь там знаходимо, аеророзвідка знаходить, чи міномет, чи щось. Це вже раніше ми дуже раділи цьому. Зараз це вже просто статистика для нас. Працює багато підрозділів, підрозділи різні. За мотивацією, за фахом, за підготовкою, за моральним станом. І от інколи один підрозділ, ну я вже спокійно до цього відношу, там не витримає, да, там відтягнеться назад. Це по всій лінії проблема, бо в цю дірку, так би мовити, заходять ці, треба знову ж ким, штурмовими групами вирівнювати цю дірку. На жаль, оборона Бахмуту обходиться дуже дорогою ціною. Ціною людських життів найкращих наших хлопців. Історія про загибель твоїх хлопців, які попали в засідку. Розкажи, як це трапилось? Ну, тут історія дуже погана, тому що на війні працює командами. Артилерія з підрозділом. У нас була задача займати позиції. Почався бій. І ну, наші не відходили. На жаль. Там треба було просто швидко. Ну, почався бій. І наші, як завжди, от, розраховували, що ми коли так зарубаємося, ми їх перетискаємо. І тут зарубались, і з флангів, от якраз з тих позицій, які, де мали бути наші війська, до орків підтягнулось підкріплення. І ну, тоді вже довелося витягувати поранених, відходити підрозділу, щоб врятувати підрозділ. І ми понесли серйозніші втрати там, дуже болючі, тому що, ну, знову ж, перше, це мегадосвідчені воїни. Там один коштує роти ублюдків москалів. А поклали голову там хлопці, і вони не здавались в полон, їх добивали раненими, бо вони, ну, не здавались пораненими. Ну і ми, така ситуація, що це найбільша катастрофа, мабуть, за весь період наш. Я не знаю, що сказати. От, що було. Ти як командир відчуваєш? Лють, жаль, злість? Перше, на цих лініях це не одинокий випадок, таке відбувається. Ну, заради справедливості. І от цей закон недавно, який вийшов про підсилення, дурнувати взагалі закони, про підсилення відповідальності військових, я би його переписав, щоб я би підсилив відповідальність тих, хто планує операції, і тих, хто відповідає. Ми постійно один одного кажемо, ми не відступаємо, ми воюємо. А інколи треба відступати, інколи треба бути хитрішим, треба бути... От. Ну, от. Ну і з засідки дуже важко виходить було, бо вона з трьох сторін була організована, нас чекали там. Добре спрацювали наші розвідники, які підсилили вчасно, не відмовились іти на підмогу хлопцям, повитягали поранених. Командир сам отримав поранення, командир розвідзвода наш. Але, ну і вони там повбивали їх, я знову ж кажу, багато, але ну, це не співставні цифри, бо коли гине наш, це наш гине. Причому там за Україну загинули мега досвідчені наші вояки, які ще там з Ірпіня, з Рубіжного воювали. Там хлопці, я кажу, один там сотень вартує москалів. І вони одну там два-три ганяли цілі роти їх. Війна, я розумію, що йде війна, що потім будемо робити вже там плакати
якщо дасть Бог, виживемо в цій війні, ще доживемо до кінця. Але ну, це катастрофа для нас була. Ми, єдине, що я так з хлопцями розмовляю, вони не розкисають, вони кажуть, що ми помстимося. Ми собі визначили цифру, що орки дорого платять і заплатять за цю підставу. Але проблема не в тому. Проблема, ну, ворог є, він підступний, його треба знищувати. Цих втрат можна було би уникнути, якби кожен на своєму місці чесно казав, там, я не зміг, я забоявся. Та, блін, понизьте мене в дзвоні чи ще в чому. Я не піду туди. Таке не було. Я ще це бачив в Сєвєродонецьку, коли там втекли з позиції, а в штабі доповідають, що вони стоять на позиціях. От не є такі випадки, що і тут зараз те саме відбулося. І він може, коли думає про свою кар'єру, там, він ж не знає там, наш підрозділ і так далі, він навіть не думає про це. Він думає, як себе вигородити, а не розуміє, що за цею для нього бухгалтерію стоять життя людей. І от так само, якщо один підрозділ відходить, то що я казав, в лінію, сипляться потім. Коротше, це дуже страшна, дуже невдячна, дуже така війна. Царство небесне твоїм хлопцям і вічна слава. Та всім, героям. Хто по українським воякам. Це, знаєш, це вже святе воїнство, яке, ну, треба, я не знаю, ті, хто лишиться в живих після цієї війни, вони мають дбати, щоб їхня світла пам'ять не згасла, бо Україна платить дуже дорого. Дуже дорого. Нещодавно в своєму інтерв'ю я спілкувалася з військовополоненим кадровим офіцером з Росії. І на запитання, що він тут робить, він, як і більшість з них на початку, відповідали, що він не знав, куди він йде, дали наказ, що в них військова спецоперація. Що говорять уже майже рік війни військовополонені, яких ви берете тут, орки? Чого вони сюди прийшли? Та по-різному. Вагнера, в них все просто, в них там легенда. Мене мобілізували, я там не стріляв. Були ці ЛНР-ДНР, козачі загони, то взагалі там спілкуватись нема з ким. Воно вкрало телевізор, сіло в тюрму, з тюрми пішов Вагнер. Виявилося, що він не вигрібає з жахливих умов війни, захотів жити, і це єдине бажання, яке там спонукає його здатись в полон. Я навіть жартував з ними, кажу, там, будеш за нас воювати? Буду. Ну, наволоч нам така не потрібна, але вони готові на все. Це не воїни. Це той приклад, що Росія, країна сама здеградована, вони самі того не помічають, що вони кадрові офіцери, які все життя вчились, воюють поряд з гвалтівниками, з вбивцями. І для них це не стоїть питання честі, у них це норма, і у них все перемішалось. І от така середня ця маса їхня, оцього лайна, яке передана Україна, вони всі один одного варті. І повір, що ті, хто насправді воювали, там, Бахмут, Рубіжне, ну, в таких точках гарячих, вони не будуть розповідати, не зберуть там в мирному цьому і не будуть розповідати, бо він не зможе словами передати, яке тут пекло, через що доводиться проходити. Ну, як передати словами, коли тебе виганяють на позиції, ти маєш їх тримати, ці позиції, у вас в окопі там 4-5 людей, на тебе постійно сунуть орки, в тебе обморожені ноги, бо вони мокрі, постійно і мороз ударив. Тебе пальці вже, мабуть, відмирають, бо ти їх не відчуваєш. Але доводиться воювати, і ти не маєш права піти назад, бо знову, якщо ти підеш, ти підставиш життя під небезпеку колег, хто справа, хто зліва. І це боляче, це адське неприємно, це холода, це важкуча праця, це травми на все життя, це каліцтво на все життя. І як це передати словами? Я тобі писав, там один день, один вечір оцих хлопців, а вони вже 4 місяці тут валяться. І не пускають ворога, ні на сантиметр не пропустили.
Герої. Це можна написати тільки одним словом охарактеризувати. Випадково на сайті OLX побачила, що продають дитячі іграшки, техніку і навіть одяг із локації Бахмут. Що тут робить цивільне населення? Я так розумію, що воно є. І хто тут ще залишився, чому вони не виїжджають? Та по-різному, в кожному місці в такому є люди, яким нема куди їхати. Є люди, яких світ обмежився до їхньої квартири чи будиночку. Є люди, в яких там хворі батьки, там треба доглядати за ними. По різним причинам. Є ждуни, які ждуть русський мір. Тобто є ще ті, що ждуть до сих пір. Є, звісно, люди одурманені пропагандою. Хоча реально Донецьк Москва втратила. Більшість людей зрозуміли оце вурдалацьке обличчя руського міра, і вони вже точно не хочуть. Я це бачу, я з 14 року вию, я Донецьк настрої дуже добре відчував тоді. І зараз, коли люди бояться руського міра, люди не хочуть руського міра, люди тут, реально, ну вони не такими там фундаментальними цінностями, це вони просто переживають за родини і за це. Вони не хочуть ні зеків, ні вагнеров, ні кадировців, ні русських кадрових. Вони хочуть залишатися в Україні. Вони просять, буває там десь, якщо час там буває, там виїхати в мирне місто. Не буває, приходять і там не всі, звісно, але там хлопчики, не йдіть. Будь ласка, ви нас захищаєте і так далі. Місто міняється. Діти видно по дітям. Діти організовують українські блокпости, там, ну, прапори, підтримка. Не в масштабі, так як це було там на Київщині, там взагалі населення просто воювало і розривало тих окупантів. Тут ще на стадії змін, але реально Москва втратила Донбас ментально. Ну, це вже Богу. Наша українська земля, не їхня. Справа лишилась тільки зачистити від москалів і все. В попередньому нашому інтерв'ю ти говорив, що просиш підкріплення, а його не дають. Що, яка ситуація зараз в Бахмуті? Чи коли ти просиш підкріплення, до тебе прислухаються, дають тобі? Мене прислухаються до мене, мені обіцяють зі мною завдяки, можливо, медійності чи там деякої впізнаваності. Будемо сподіватися, що і завдяки нашій програмі. В тому числі, звісно. Зі мною трошки обережніше розмовляють, але брешуть і надалі. Тобто обіцяють, що дадуть підкріплення. Ми вже звикли до цього. Реально. Ну, розумієш, знову ж таки, я коли категоріями там, батальйону, і в мене світ сходиться до батальйону, це одне. А поставити себе на місце там людини, яка приймає рішення в штабі, у нього немає людей. Ну там, чи, скажімо, у нього мало боєздатних підрозділів. Бо зараз проблема наша не в зброї і не в кількості людей. Наша проблема в тому, що дуже швидко виганяють. От там взяли ТРО, там. Хто хоче воюватися, там, гоп, підняли руки. І з ними не працюють. Що таке війна, от, по-чесному, щоб готувати, в тому числі і морально, і фізично, і там навики відпрацьовувати. З них сформували, там, дай Бог, пару тижнів полігона і напередок. Напередку вони попадають в пекло. Є підрозділи, які вже в цьому пеклі, як хазяєва, поводяться от такі, як, ну, там, ну, як нас там, умовно кажучи. А нові підрозділи не витримують цього. І вони починають задкувати, починають думати, як, ну, там, а коли така паніка охоплює підрозділ, у них збільшені втрати починаються. Вони, ну, там, умовно кажучи, не витримують бою, починають задкувати. А це полегшує збільшення втрати, але полегшує задачу ворогу. І проблема в тому, що дуже мало досвідчених лінійних командирів, от тих там лідерів, про кого говорить в підрозділах. Угу. Командири взводів, командири відділень, командири рот. Це люди, які, ну, умовно кажучи, коли колектив сидить на позиції, навіть якщо там новобранці там до нас прибились, там відступали, заблудились, прибився взвод. Нулячих, взагалі, перезарядити автомат не вміли. І коли вони попадають до досвідченого командира взводу, який там на позиціях, він каже, так, пацани, все нормально, ти з автоматом, з другом тут стоїш, ти тут стоїш, ти тут стоїш. Йому по рації штаб передає, увага, до вас лізуть орки,
по такому-то напрямку будьте готові. Це крупнокаліберний кулемет там на то. І вони бачать, що їм кажуть, що робить. Він впевнений, він розуміє, що нікуди тікає. Він не каже там, хлопці, тікаємо. Ні, він каже, так, все. Каже, ти можеш навіть вверх стріляти, неприцільно, відволікай на себе увагу, ми їх зараз там укладемо. Пішов штурм, 3 хвилини уклали орків. І у цих уже новачків, вони вже, я бачу на власних очах, вони за тиждень перетворились там в рембо матьорих, яких впевнений собі. Драйв. Вони знають, що робити вже, він вже це. Я його вивожу на полігон, та я це, ні, ми далі там шліфуємо ці навички і так далі. Але це хороший випадок. А є навпаки, коли попадають недосвідчені люди до недосвідченого командира лінійного підрозділу, який без рації, без уваги штабу, темно, не видно нічого, не знає там. Вони в лучшому випадку стріляють на 360 градусів, що ж рухається. А ні, так при перших пострілах починають там відходити. Це у нас така проблема. І друга велика, велика проблема, про яку теж треба говорити. Я от використовую там твою передачу. Ті, хто планують операції, вони мають нести відповідальність за якісне сплановання операції. Бо у нас трошки, у нас класні генерали, всі досвідчені, все-все-все. Але вони мають розуміти, що життя людей, ми можемо будь-який танк купити. Ми можемо село там раз 10 втрачати і 20 разів його забирати назад. Ми будь-яке місто відбудуємо, візьмемо назад і так далі. Людей ми не можемо вернути. І вони коли кажуть, мене нічого не цікавить, іди штурмуй, і ти йому доказуєш, що в мене людей мало лишилось, я просто фізично не можу виконати цю задачу. Якби там командир, а може бути попастись командир, який переживає за погону, сказати, єсть, ідіть, дай ще й з ними не піти. Саме хуже, да, там, по відправі. А от треба розуміння, що якщо, ну, задача має дуже обережно плануватись, дуже розуміти, що найцінніше в цій історії. Може туди краще враження артилерійське нанести, там, забути на декілька днів, там, обійти. Ну, я умовно кажу, я ж, розумієш, це я там зрозуміло, зі своєї висоти. Да, я всього-навсього комбат, і мені хотілося б, щоб в штабах так думали. Можливо, у них нема часу, можливо, вони розуміють і рахуються, що це прийнятні втрати. Ну, я ж не знаю, якими категоріями генерали мислять. Але це до жаху болюче питання всієї піхоти. Тому що піхота, от на ній вся штурмова піхота, спецназ, розвідка, як ми це не називаємо, війну вигрібаємо на своїх плечах ми. Цього тижня речники Генштабу заявили про те, що сили оборони відійшли від Соледару. Ти тут ближче. Що насправді відбулося і коли сили оборони відійшли від Соледару? Тому що деякі військові і деякі телеграм-канали говорили про те, що вже давно відійшли від Соледару. Що відповідає дійсності? Соледар, от саме то, про що я кажу. Начали обходити з флангів, там не витримав, не будемо поплюжити, не витримав підрозділ, відійшов. Солідар опинився в напівоточенні, за нього рубались, відійшли від центру міста на околиці, закріпились на промки, там підприємство одне. Досить довго рубались за нього, поки кільце не почало змикатися. І щоб не попасти в оточення, було правильно прийняти рішення вивести війська з Солідару. Із нього вивели війська. Рішення правильне. Чи можна було тримати? Можна було тримати. Вчасно підсилити фланги, вчасно поставити туди матьорих якихось таких підрозділів бойових. А їх нема. Ну реально їх нема. Що там постійно там брати, от там є там 3-4-5 підрозділів, які здатні там перемелювати в кашу москалів. Ну якщо їх постійно так ними забивати любу проблему, то ці підрозділи виснажуються, ці підрозділи не можуть безкінечно довго працювати в таких умовах, з такими ресурсами, без поповнення, без злагодження. Ну, я тобі скажу банально, за цю зиму безліч людей злягло з обмороженням, з запаленням легень, з якимись вірусними, простудними речами.
окрім поранень і, не дай Бог, там 200-х і так далі. Тобто в таких умовах просто банально важко, ну, на вулиці, от там живи в окопі, отак води постійно відбивайся і живи. Це організм не завжди витримує. Тому да, дав слабину певний підрозділ, лінія прогнулась, Солідар взяли. Нічого страшного в цьому немає. Це війна. Я не скажу, що це там неважливо. Для Бахмута це проблема? Це збільшує проблему для Бахмута, безумовно. І краще б цього не було. Але даність така, відповідно, алгоритм дій вираховуємо з тим, що Солідар не наш. Під загрозу ставиться ще декілька мирних населень, поселень, там сіл. Нічого, будується нова лінія оборони. Розумієш, сам Бахмут цінний тільки тому, що це українське місто. Логіки там, в якійсь там логістиці, це все вже на шарування. Його треба тримати, бо це українське місто. Але якщо на терези поставить життя людей чи маневр по відходу, то, звісно, маневр по відходу. Ну, це для мене. А чи не повторить твого досвіду Бахмут долю Сєвєродонецька, який також тримали людськими життями дуже довго, а потім змушені були відійти? Ну, от Сєвєродонецьк, це... От я там працював безпосередньо. Ну, прекрасно я про це знаєте. Наш батальйон «Свобода». Так, батальйон «Свобода». І ми виходили останні звідти. Я вважаю, навпаки, приклад Сєвєродонецька – це класний приклад активної оборони. Ми там повбивали стільки москальні, ми попалили стільки техніки. Так, да, треба було раніше відійти, бо вже коли мости були розбомблені і нас прижали до річки, це вже проблемно було виходити. Ну, якби там мова йшла там про тиждень, мабуть, там два. Але весь цей час, завдяки, я вважаю, що завдяки активній обороні Рубіжного Сєвєродонецьку став можливий прорив на Херсоні і на Харкові. Бо вони стільки сконцентрували туди зусиль і стільки поклали, щоб взяти це місце дочасно. Я пам'ятаю, що в Рубіжному до 9 травня це був цілодобовий безперервний штурм. Авіація, танки, от один горить, виїжджає другий, другий спалюємо, третій виїжджає. І отак от безперестанно вони дуже багато понесли втрат. Ну, Бахмут повторить долю Сєвєродонецька, на твою думку, з твого досвіду? Бо можуть сюди підсилити, як з нашої, так з їхньої сторони, якусь там серйозну силу, яка змінить кардинально характер цих дій. Можливо, нам доведеться зманеврувати, а можливо, навпаки, щось таке підготували, якась ще серія хаймарсів приїде, ще якась техніка приїде, де ми попремо вперед. Ну, такими категоріями, а от що буде в майбутньому, це має планувати штаб. Моя задача – виконувати свою роботу і виконувати її якісно. Відповідно, що ми намагаємося робити? Передача танків, ти важке озброєння вже згадував, «Леопард-2», вже флешмоби організовували, які тільки не хочеш, що тільки не робили. Я тупий, слухай, я дивлюсь Марцинки в піджаку з «Леопарда», думаю, ну йому ж не пасує, нащо він це вдягнув? А мені помічник каже, так це ж «Леопарди» з танками. Так, це ж флешмоб, я теж брала участь у цьому флешмобі, вже всі підхватили, і фактично танки якісь нам дають, слава Богу, вже вроді прийняли рішення. Але, на твою думку, передача танків і важкого озброєння міжнародною спільнотою, така, м'яко кажучи, ніяка їхня позиція, чим зумовлена? І наскільки це би реально тобі, як командиру батальйону «Свобода», допомогло на лінії фронту важке озброєння? Танки «Леопард-2», ну, тобто, якби просто багато тих, хто брали участь в флешмобі, до кінця не розуміють, наскільки вони важливі. Це конкретно наступальна зброя. Ага. Тобто, сотня їхня, я б не сказав, що вона там кардинально вплине на театр воєнних дій всій Україні, але от на такій діляночці, як Бахмут, вона б кардинально змінила ситуацію і погнала звідси цю наволоч. Це наступальне. Тому вони і бояться її передавати. Я взагалі дивлюсь, що нам так зброю передають потрошку, щоб ми якомога довше не то, що не виграли цю війну, там, не перейшли в наступ. Тобто, щоб Росія якомога довше загрузла в цій війні. Ну, це їхня стратегія, це перше. Друге, коли відбудеться факт передачі, дай Бог, щоб він відбувся, це відкриває саме головне не то, що скільки вони зараз дадуть, а що вони дадуть.
це вже важке озброєння, це відкриває нові вікна можливості. Тоді для нас все ширше, бо починалось тільки з цих партизанських засобів боротьби. НЛАВ, протитанковий засіб, так скажемо, середньої дистанції. Тобто це виключно оборонна партизанська тактика дій. А вже і нам передавали їх, і це вважали ми за щастя. А зараз, коли ми вже мова йде про літаки, про танки, це вже серйозний там такий трамплін переговорів. Якщо перейдемо за нього, тоді вже я розумію, що Україна планує наступальні дії. Зараз ми працюємо ще від оборони. В більшості там локацій ми працюємо від оборони. Хоча, знову ж таки, ми і без леопардів наші показали, як там Харківщину звільнили, як там по Херсону спрацювали. Але ж знову ж таки, без їхньої техніки це важко було зробити. Приїзд до тебе мера Києва Віталія Кличка. Що привіз, чого приїжджав і хто ще з відомих людей приїжджає і допомагає батальйону «Свобода»? Віталій Володимирович на Новий рік подзвонив. Приїхав привітати з Новим роком. Так, да, він подзвонив, каже, я хочу пацанів привітати. Ну, він не так, він ж вже політик. Він сказав, Петро, я знаю, що твої хлопці дуже важко працюють, і вони заслужили на маленьке привітання. Я ще пробував відмовити, дійсно така масакра була. Кажу, Віталій Володимирович, нам, чесно кажучи. Ти всіх пробуєш відмовити, ти і мене пробував відмовити, так, любим Божу правду. Христя, я чесно кажу, це вже ображати інших. Да. Віталій Володимирович приїхав, Він сказав класну фразу, він каже, я їду до своїх. І я приїхала до своїх. Тобто, розумієш, для нього, ми ж «Свобода» батальйон, да, там сформований на базі. Тобто, для нього українські бійці свої. І в мене все, в мене комок в горлі, я нічого його не зі сказати, кажу, хорошо, приїжджай. Він приїхав, він привіз з собою бандуристів, концерт організував. Взагалі, просив там не піарить, не то, то вже його там особисті стосунки там з поїхав в Бахмут, подивився на ці єлі його затягнули назад, бо він вражений був. Я уявляю, він як мер побачив це розвалене місто. От. І ми поїхали якраз. У нас була одна рота зайшла, друга на 3 дні обігрітись, обстиратись. Якраз заїхали, і на позиціях він побував, але ми це не афішували, бо дуже-дуже швидко. І до цієї роти якраз концерт. Привіз старлінки, привіз тепловізори, деяке дуже потрібне обладнання, про яке ми не афішуємо, дуже йому вдячні за це. І він планував і далі бути, але якраз прийшла інформація, що Київ обстріляли ракетами, він швидко завантажився в машину і погнав на Київ. От історія ця. Але мені після цього подзвонило якесь японське телебачення і питало, що у вас робив Віталій Володимирович. Думаю, де Японія, де Бахмут, де Віталій Володимирович, де я взагалі, як воно все в світі закручено. До нас не так давно заїжджав працівник Офісу Президента Андрій Гота. Дрони привозив. Теж конкретно до нас, з Мочанова вони разом приїжджали. Олексієм? Да, з Гонщиком. Він у мене забрав шеврон. Я в Києві заберу назад. Ні, я йому подарував цей шеврон. Вони привезли дуже, дуже вчасно, бо ми втратили дрон нічний, і вони якраз 3 нам привезли. За що класно. І нещодавно нам передали автомобіль Сашко Пономарьов і Дзідзьо. То принагідно, хлопці, я вам дякую. Дякуємо. Реально люди допомагають. І відомі, і маловідомі. Ростислав Мельник постійно, це без нього, я не знаю, він як просто в самий критичний момент, коли там вже проблема, він так Бог його поцілував в голову, що він сам вирішує всі проблеми. Не всі, але коли вже руки опускаються, тоді він
Багато людей там з Троєщини пишуть, з Києва. Вчора мені хтось мене критикував, що бронежилет в мене маленький. З Західної України бронежилет прислали. Постійно допомагають, і це дуже приємно, і це бійці розуміють. Єдине, що я починаю вже, то таке, коли там ми не просимо, форма нам не потрібна. Теплі шкарпетки нам, вони потрібні, але ми не за цим сюди прийшли. Їжа там, я не хочу применшувати звитягу волонтерів, але оці гроші сконцентрувати, де якийсь би реп купити, то, що рятує життя. Голодним можна побути, хоча по мені не скажеш, але тим не менше, я маю досвід, нема, ти якось звикаєш того, що нема, потім надолужуєш. А от коли нема тепловізора на позиції, оце вже біда. Чи коли там дрон не може патрулювати позицію, оце біда. А воно до 100 біса дороге обладнання, і держава його не виділяє. Тому, на це б хотілося. Мені просто, кожна людина, та ж бабця, яка там шкарпетки, вона ж своєї пенсії ті нитки купує. І як ти їй поясниш, що бабусю, це ми цінуємо гроші і ваші теж. І, можливо, воно нам і не так і горить, не так і треба. Але кожен допомагає, як може і як вважає за потрібне, від маленького і до тої самої бабусі, і всім дуже дякуємо обов'язково. За 3 місяці війни тут в Бахмуті, що тобі, чи більше вже, ми говорили з тобою, що майже 4, що тобі тут найбільше запам'яталося, якийсь, може, такий цікавий, пам'ятаєш, момент, і як ти думаєш, яка буде найважча наступна ділянка фронту? Тому що що вона буде важча, ніж ця, 100%, бо якось так у нас в батальйоні заведено, я вже казав, що позростаючі йдуть наші ротації. Угу. Та тут кожен день запам'ятався. Тут кожен день. Я знав, куди ми йдемо, бо взимку воювати важко будь-де. Ну тут це було реальне випробування. Тут мало хто витримав, я тобі скажу, боїв в Бахмуті. Що треба віддати належне? Це сталеві хлопці, українці, які плювати хотіли на погрози Росії, на їхню кількість, на розпіарених вагнеров, чи цих там павлінів, кадировців, чи ще якісь спецназ ВДВ там. Вони вбивають кожного окупанта методично, якісно, з українською такою сільською методичністю, нормально працюють і проявили таку стійкість, що я не знаю ні одну армію світу, яка би могла в таких умовах працювати. Ось і все, оце запам'яталося. І кожен хлопець, який отримав... Вчора буквально у нас, я тобі попередньо розповідав про те, як ми відкопали нашого чайника. Пам'ятаю. І знаєш, що він вже на реабілітації за кордоном. Вчора прислав відео, як він ходить, як він... Слава Богу, він посміхається. Реально поцілований Богом. Да. І оце найприємніші моменти. А з тих, хто віддав життя за Україну, їх треба буде... золотими літерами в центральному храмі виписати і дітей, внуків туди показувати, кому, чиїх життям, кому зобов'язані от українці і Україна. Бо це Україна платить, я вже кажу, там серйозну ціну, і я не уявляю, ще десь якийсь народ, який би бився за свободу отак от, як українці. Ти увійшов в ТОВ-25 найвпливовіших військових лінії фронту, в найгарячіших точках нашого фронту. Як думаєш, чого батальйон «Свобода», як правило, за цю війну кидають в саме пекло? Ми постійно вишколюємося, ми знаємо, вміємо працювати, ми не відступаємо. Ми вмотивовані, тому, в принципі, там, де гаряче, там і кидають ті підрозділи, які витягнуть цю складність роботи. Ось і все.
Є багато підрозділів, які працювали з нами, честь, які не відходили теж. І десантура, 80-ка, дай Бог здоров'я їм. Я точно знав, якщо з нами вони працюють справа, то в мене справа, не треба перевіряти, вони не втічуть, вони класно воюють. Є підрозділи Нацгвардії, які так само класно воюють. Є добровольчі батальйони, які, ну, ми не одні. Те, що так сталося, що ми пройшли оці найгарячіші точки, ну, а кому ще? Ми націоналісти, ми заявляли, що ми українські націоналісти, коли були ще до війни. Прийшла війна, ну, стали в стрій і виявилося, що слова не розходяться з ділом, і це мене тішить. І тішить по братимах, що я, от кого бачу в політичному житті, я бачу зараз в окопах їх. Починаючи з Андрія Ілієнка, закінчуючи там Бахняком, Назаренком і так далі, і тому подібне. Всіх, хто разом відживали, ну, от тому, мабуть, така наша доля, я не знаю, комусь треба воювати, якщо всі будемо петляти, то допетляємо знов до Києва. Та не дай Господь. А що ти думаєш, до речі, повторний наступ на Київ, про який так всі бравурно? Нехай лізуть, побиваємо всі. Ну, думаєш, буде? Я думаю, що буде, бо в воєнній аналітиці прийнято виводити алгоритми дій з найгіршого сценарію. Я думаю, що він буде, бо для них вони готуються до чогось масштабного, і це буде якраз переломний момент. Якщо і коли, і дай Бог, ми вистоїмо в цей момент, коли вони полізуть, перемелимо їх всіх, повбиваємо їх всіх, от тоді почнеться откат. Зараз у них ще надія на цей там бліцкріг, я не знаю, як вони його називають, і як вони планують. І ще Путін думає, ні, це ще я не програв війну, в мене ще є якісь там козири рукаві. От коли зламаємо хребта цьому останньому козиру, тоді війна і буде закінчуватися. А як ти тут на передовій, не можу тебе не запитати про це, відносишся до корупційного скандалу в Міністерстві оборони, пов'язаного з закупівлею яєць? Я мельком чув цю історію, так, бо ну, нема часу. Ну це просто дніще. Якщо вони там мразі мутяться, коли тут хлопці так воюють, треба буде після війни, до війни ми прийняли рішення, ми не йдемо в політику, але після війни розвісить на стовбах кожну мразоту, яка залізла руками, це мародерство під час війни. Якщо це дійсно так, це не просто там ганьба, це їх треба доганяти. Якщо їх не дожене там НАБУ, СБУ і так далі, ми прийдемо і та просто, ну, спитаємо з них, так не буде. За таке, коли війна закінчиться, до цього часу ми не будемо займатися політикою. А потім теж не будемо займатися політикою, просто будемо вішати на стовбах і все. Я по-другому, я не знаю, ну як тут хлопці льють кров, а ви там собі мільйони заробляєте? Так не буде вже, це не 14 рік, це не... ми вже бачили це при тих президентах, і отак от наїлися досить. Тому що знов, коли проблеми... Хлопці, ідіть воюйте, ну надо, давайте вам ще закон про посилення відповідальності, що ви не можете йти з позиції і так далі, а ми тут покаватися будемо. Це перший. Другий момент, якщо це дійсно є, то вони всі копійчаної вартості, весь цей Кабмін, місце з усією владою. Батальйон «Свобода» воює у складі Національної гвардії. Що у вас з забезпеченням в контексті цього питання? Ну, тут є дві сторони медалі. Перше, Національна гвардія від усього ленд-лізу отримує найменше, тому що розподілом займається ЗСУ. Вони до Національної гвардії, ну це такі міжкорпоративні відносини. І хоча Національна гвардія разом з підрозділом ЗСУ на передній лінії воює на рівних, розподіл іде як по меншому брату. Це перший момент. Другий момент. Ми байдуже відносимося до ніштяків. Ну, реально, нас не цікавить там ні форма, ні харчування, ні там каски, ні модні штуки і так далі. Але якось так стало, що батальйон «Свобода» на фоні підрозділів Нацгвардії дуже мажорний. Бо нас забезпечують волонтери, нас підтримують люди, і у нас там
ну, більше обладнання, воно більш якісне, більш сучасне, прямі трансляції, там нові технології впроваджені. Якісь там у нас нема БТРів, ми їх там заміняємо броньованими джипами, там тепловізійні приціли там у нас, там відповідно вишколювати снайперів там ми можемо краще, тому що от, плюс у нас збереглись відносини як в добровольчому батальйоні. Ми швидше реагуємо на якісь виклики, швидше опановуємо якісь технології. Я не приймаю, що ми вчимось багато, особливо там по воєнному досвіду у підрозділі Нацгвардії, але і вони у нас багато чому вчаться. А загалом, ну так як на всі лінії, це я б кажу про нюанси. Що ЗСУшникам важко, що нацгвардійцям важко, що добробатам важко. Вирулюємо всі як можемо. Один одному допомагаємо. Хто розвідданими, хто патронами, хто хорошим настроєм, самовпевненістю, хто теплими речами. Буває так, що це. Буває так, що навезуть волонтери багато там цього. Ми ділимося. А буває так, що з нами діляться. Так, звуки такі серйозні, ну, тут. Не мало би бути тут стрілка дні. Це або дрон збивають, або десь щось когось помітили. Ну, не звертаю уваги. Я розумію, що я приїхала на війну, і тим не менше усвідомлюю, що напередодні в тебе не дуже є багато часу читати політичні новини, але тим не менше. Корупційні скандали у владі, поїздки чиновників за кордон, звільнення нещодавно Арестовича. Я бачила, що ти на Фейсбуці просив людей, щоб тобі пояснили, писав пост, що трапилось, що він заявив, бо ти пропустив, бо вбивав орків. Приїхав постиратись, помитись, з'явився інтернет, дивлюсь, всі хейтять Арестовича. Так. Я написав, кажу, поясніть, за що, ну, що це стало. Так, я прочитала цей твій пост. Виявилося, що він там чергово, ну, з приводу Арестовича, ну, тут на війні завжди відносились до нього, ну, чому це так відбувається, як ти думаєш? От такі бездумні заяви, от такі бездумні поїздки в чиновників за кордон. Ну, в країні війна. Є оправдання, що всі втомились від війни, але на твою думку? На мою думку, дуже просто, тому що там війни нема. Завдяки воєнним, які тримають тут фронт, там мирне цивільне життя, ну, можливо, ракети, я не знаю, ну, я знаю, що бомблять крепко. І вони розслабились, і вони розділили себе, от немає такого, що вся країна воює. Є хлопці, які воюють, є хлопці, і, ну, люди, дівчата, жінки, чоловіки, сім'ї, які там копійки сім'ї виносять, волонтерять, допомагають на фронт. А є мерзость, яка пакується за рахунок закупівель. Є мерзость, яка там краде з доріг, там є мерзость, яка напакувалась і вже виросли крила і корона настільки, що можна ляпати язиком безвідповідально. І так, що зробиш там? Ну, помилився і помилився. Та це ж людські життя за цим стоять. Отут ціна неправди, я вже казав тобі вище, ціна помилки, ціна неправди дуже велика. І тут вона як ніколи відчувається. І коли до мене доходить інформація про корупцію, мене рве на, от реально, я би тут рука не здригнулася, розстріляв би сходу. Хай би я потім відповідав за це, аби одним ублюдком стало менше в цій країні. Це мінімум. Взагалі без розбору, без розмов. Я думаю, що поки не буде реально серйозного такого усвідомлення, що ти зараз вкрав, але завтра ти будеш відповідати за це, будуть красти. Ну, це має закінчитися. І це закінчиться. Повір, що от, ну, все, мені здається, що вже терпіти народ не буде. Тих, особливо, хто тут воював, хто повернеться туди, от, просто так, от, як раніше ми, типу, ветерани, але закривали очі, там, не розхитуйте човна, там, ви рука Москви, якщо проти президента граєте, чи ви там, аля-алю, нога Москви, плівать. Обрубувати руки за крадіжку, за розкрадання, бо це гроші на крові. Це під час війни, це не просто корупція, такий от термін, це мародерство. А з мародерами на війні дуже просто вчиняють.
там все зрозуміло. Наша програма вийде в день річниці бою під Крутами. Ти в мирному житті до війни організовував реконструкцію бою під Крутами в Києві на Арсеналі. Хороші були часи, так. Да. Хороші були часи. Як думаєш, чи взяли українці урок з цієї кривавої війни, враховуючи всі історичні події, які були до неї, чи зупиниться це кровопролиття і більше не повториться помилок минулого? Ну, я так... Я дуже би мріяв про це. Я би хотів, щоб ми після перемоги всі зрозуміли, в яку ціну країни, що соборна Україна – це безпека і життя наших дітей і сімей, що роздирання, ну там, ці всі заяви – це послаблення країни, і треба бути єдиними. Але мені здається, що... Та ні, ми правильно, ми всі зробимо висновки правильно, і буде Україна щасливою. По Крутам. Крути – це історичний доказ того, що завжди були... До речі, хотів би там при нагоді сказати, я ж цій темі не просто реконстрував, ми досліджували її. Це не є трагічна історія України, це геройська історія героїчна, України. Абсолютно. Це коли загони козаків разом з кадетами такого тягла дали окупанту, коли їхні дві армії, з'єднавшись, не могли нічого зробити з маленьким загоном. Це те, що було в Рубіжному, коли 300 українських воїнів стримували там десятки тисяч ублюдків. Це коли в Сєвєродонецьку, коли їхні отборні частини лягали просто від наших кадетів. То саме було під Крутами, і вони удачно відійшли. Там була трагічна історія, коли заблукавши, вони вийшли, їх розстріляли. Це дійсно геройське, коли вони співали перед розстрілом гімн. Але основна частина військ відійшла. Відійшла не просто, а взривала мости, розбирала колії лінії, чим затримала наступ на Київ. В Києві розібрались з заколотниками, просто тоді Україна програла. Зараз би дуже хотілося, щоб Україна виграла цю війну. У нас, як ніколи, є шанс розібратись з одвічним ворогом, дати так по зубам їм, щоб вони на тисячу років передумали сюди тут воювати. Будь-хто, будь з якої сторони, будь-який сусід. Просто до українців чіпати не можна, вони навіжені. От. Зараз, в принципі, ця вже думка у них проростає. І справа, і зліва в сусідів. Але треба її закріпити. Але мені би хотілося, щоб... Ну, це вже просто от моє таке... раз ми так дорого платимо це все, раз ми реально тут... Ну, це словами не передати, якою ціною дається країна нам. Ну, щоб не було оцеї мерзості. Від корупції до банального цієї там партії, які на грошах Москви тут нам розповідали. Згадаю, ця партія регіонів, що вони витворяли, і їхні сателіти, я не хочу всіх перераховувати. І зараз, якщо, я не кажу, що їх всіх треба повбивати, там вигнати з країни, але вони мають покаятись. Без їхнього каяття не буде прозріння і переродження їхнього. І ми маємо, знову ж таки, Україна має бути єдина, як ніколи. От то, що зараз відчуває Донбас, вони хочуть бути в Україні, то саме от це почуття треба культивувати, щоб вони потім пишались тим, що вони українці. І це було в Закарпатті, в центрі, на будь-якій частині України. Всі були одині, і українець українцю допомагав. І все. Київ, Ірпінь. Буча, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне, Зайцеве, Бахмут. Я нічого не забула. Ну, як за рік часу змінилися особисто твої погляди? І чи хочеш ти бачиш себе в майбутньому військовим, чи мрієш бути генералом? Точно ні. Точно ні. Мені би вижити в цій війні. Виживеш? Побачити дітей, побачити перемогу. А далі життя буде. Я знайду себе в житті. Да, буде час, коли я буду асоціальним елементом і так далі. Бо я не люблю, коли кажуть, що будеш робити після перемоги, там, бухати.
Ну, треба буде день-два там якось, ну, там, обнулитися. Але мені би хотілося, щоб кожен, от, я дивлюсь на хлопців, що вони після війни знайшли себе в житті. Ну, і хотілося б, щоб раз ми, ну, раз так, ну, от, на собі перенесли це все, щоб якось зробила висновки вся країна з цього, і ми не були от такими баранами, яких так просто, от, як цукерку в дитини забрати, щоб більш розумніші були. І цинічно, звісно, знову ж, якщо дасть Бог вижити, то хотілося, щоб до ветеранів була якась повага, бо точно, що 99% людей не будуть знати того, що бачили ці ветерани, і це добре, що вони не будуть знати. Ну, але вони заслужили на повагу. Абсолютно. І безвідмовно. Майже але все одно скажуть, ми вас туди не посилали. Нам таке вже говорили після 14-го року. Ну, це про зміни. Можливо, після 14-го року і говорили. Після цієї кривавої повномасштабної війни, я думаю, що будь-який українець, який любить свою країну і залишився в ній жити, не має такого говорити. Майже рік війни. Давай підіб'ємо підсумки. Що ця війна показала? Для чого вона? За що вона? І коли буде її завершення? Суть цієї війни, вона дуже проста. Війна за право жити. Нас прийшли знищити як українців. Безоглядно на політичні, релігійні, мовні і інші там сподівання, нас винищують. Це війна за право жити. Банально і просто. Війна показала, що ми не готові були до цієї війни. Навіть після 2014 року ми не готові були до таких антилюдських методів ведення цієї війни, масштабів. Війна показала, що ми не готувалися до війни. І ці банальні істини, які ще там тисячолітній сенс мають, що хочеш миру, готуйся до війни, вони показали, що ми дуже легковірні. Цього не має бути. І ми були слабими. Ми дозволили на себе напасти. Як тільки українці стануть настільки сильними, що на них нападати небезпечно, а це зараз коїться, тоді буде великий-великий період мирного, щасливого життя українців, українських діточок. Зараз це треба тільки витримати і зробити, пережити ці проблеми. Але зрештою, знову ж і знову я повторюю, що Бог любить сильних. Якщо ми почнемо рвати один одного зсередини, за дріб'язки, так як ми робили. Я знову ж це мародьорка. Ну, мені не вкладається. От я, ти говориш, я розумію, що це вже відбулося в новинах і так далі. Я до кінця не можу в це повірити. Як ти можеш красти в період, коли тут така масакра відбувається? Тут просто от, ну, от, кров лється рікою. І хтось в цей час собі думає про наживу, про прибуток. Ну, от, мені здається, от тут треба репресії вмикати і жорсткі, щоб так було страшно всім. Ну, дасть Бог, займемося і цим після війни. Головне – перемогти, а в тому, що ми переможемо, ніхто вже не сумнівається. А що особисто тобі додає впевненості в перемозі? Та я бачу, що ми перемагаємо. Я бачу, що сталевий український характер, наша терплячість, наша витримка, наша взаємопідтримка, вона дає відсіч ворогу. Це буде, оскільки маємо серйозного ворога, тому це не швидко відбувається, але тим не менше ми вже перемагаємо, це видно. Просто ціна цієї перемоги дуже велика. І, напевно, так Бог розпорядився, що ми маємо її заплатити. І Україна відбудеться, просто маємо робити всі висновки. Чого варті наші сусіди, чого варті гарантії, чого варті слова, що може мати тонну різних меморандумів і папірців, але краще мати автомат в себе вдома і на нього надіятися, і вірного побратима, який спину прикриє,
а не якісь там обіцянки чи там завірення політиків. Петре, я тобі дякую за відверту, непросту, але важливу розмову з під Бахмута, з лінії фронту. Дякую тобі, як комбату, і твоїм хлопцям за те, що ви ціною, дуже дорогою ціною здоров'я і особистого життя бороните нашу землю від цієї оркофашистської навали, інакше не скажу. Ми сьогодні відзняли з тобою другу серію нашої програми. Ми серіал знімаємо? Тому я хочу тобі побажати, щоб третя серія була нашої програми вже в мирному Києві або влітку в українському Криму. Амінь. Щоб так і відбулося. Глядачам нагадаю, що гостем програми «Так просто» з Христою Равлюк був командир батальйону «Свобода», майор Нацгвардії Петро Кузик. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і разом ми збережемо Україну. Дякую. Тобі дякую. Ти куриш? Смачно? Ну, в общем, там багато вже. Пару кілограм. Пойдет. На всіх, щоб вже ніхто не ображався. Візьмеш, а? Ні, дякую.